Порушувати проблему громадських вбиралень, можливо, трішки неетично, але все ж необхідно. Мешканці мікрорайону Каскад ще 5 років тому у листі звернення до міського голови писали, що їм надоїло вдихати сморід і жити серед сміття. Такі незручності створюють їм і не по своїй волі водії громадського транспорту, кінцева зупинка маршрутів яких у мікрорайоні Каскад. Своєрідну картину на запах пізнавали і наші кореспонденти. Цього разу не дівчата ведучі нашої популярної програми, а чоловіки, більш витриваліші в подібних ситуаціях. Донька Ярослава Мудрого, Анна, яка вийшла заміж за французького короля, була здивована їхньою безпардонністю. Париж, стверджують історики, у той час виглядав як помийна яма. Це тепер вони дивляться на нас зверхньо, з висоти Ейфелової вежі. Мовляв, у нас, на Елісейських полях, через кожні 100 метрів біотуалети. Ну, а Івано-Франківськ тільки маленький Париж, тож, відповідно, цих об'єктів біологічної необхідності значно менше. Я підрахував, що у нашому європейському місці дві громадські вбиральні. У центрі, на Вечовому майдані і в парку. Ну, можливо, помилився, але на одну менше, на одну більше, погоди, кажуть, не роблять. Зрештою, це невеликий Париж. Отже, центр міста завжди багатолюдний. Тож, при потребі забігти без проблем. Ну, а парк – це місце культурного та відпочинкового характеру. Попробуй бути інакше, тільки культурним. Ми ж бо європейці. А що робити тим, кого потреба загнала в тупик? Приїхав, наприклад, водій громадського транспорту на кінцеву зупинку, а там тільки кущі. Благо, що вони є. І поширилось явище дифузії на прилеглі території. По вулиці Симоненка, самий кінець вулиці закінчується. І немає навіть туалету. Реально немає де водії піти, сходити, розумієте? І це є проблема для всіх, для мешканців, для дітей наших, для всіх. Тому що, ну, і для водіїв також, для всіх мешканців. Тому що тут літом дуже сильні запахи, дуже випари, розумієте? Вони ходять, і тут будинки, оці крайні, постійно запах. Діти дивляться зранку, встають садочки, в школи. І постійно дивляться в віконечко і бачать оцих всіх наших водіїв, які, а вони дійсно, у них от така проблема, і ми не можемо нічого з цим зробити. Про цю проблему відомо місцевим можновладцям. Ще 3 роки тому на оперативній нараді у міського голови було зобов'язано відповідні комунальні служби опрацювати питання встановлення біотуалету на розворотному кінці громадського транспорту на вулиці Симоненка. Не опрацювали. Теперішні чиновники стверджують, що мають конкретний план дій. Комунальні вбиральні облагородять за бюджетні кошти, а на окремих кінцевих зупинках автотранспорту – за гроші інвесторів. Кажуть, що будуть вирішувати цю проблему якомога швидше, бо встановлення біотуалету – річ не з дешевих. Ціна питання на самі вбиральні і ціна питання на їхнє обслуговування. Тобто на сьогоднішній день, коли ми ставимо, замовляємо такі туалети, біотуалети, ставимо на якісь заходи, тобто це в межах 800 гривень за одну добу один туалет. Ми розуміємо, скільки це буде коштувати, якщо поставити хоча б по одному на місяць, там, на, скажімо, в 5-6 точках, тобто можемо собі 5 тисяч на один день, 150 тисяч на місяць, або можемо на 12 місяців, бачимо, яка ціна питання даного питання. Якщо перевізники, в принципі, за кордоном це питання вирішується по-іншому. Перевізники забезпечують своїх водіїв умовами праці. У нас такого немає, ну, можливо, і ми колись до цього дійдемо. Окремі перевізники домовилися з власниками прилеглих торгівельних закладів щодо користування їхніми вбиральнями. Хто не встиг – у кущі, а як інакше – іде. Нема де? Нема. І що ви робите в такому випадку? Що робить ваші колеги в такому випадку? Хто де може, як хоче. Яке вирішення проблеми ви бачите? Треба поставити біотуалет. І все. Повинно бути на кожній зупинці кінцевий якийсь туалет, правда? Десь ми повинні ходити по нужді за цілий день.